Чарівного дня, шановні українці. Зараз я вам розповім, як легко визначити, чи людина іде правильним шляхом, чи вона правильно розвивається. От. І це дуже легко побачити, тому що людина, яка неправильно розвивається, йде неправильно життєвим шляхом, у тієї людини немає коштів. От. Коштів, коштовності. Тобто, якщо людина бідна, значить вона щось в житті робить не так. Тому що у людини, яка йде правильним життєвим шляхом, у неї завжди кошти розкручуються і перетворюються в щось стабільне і багате. Ось як формула іронічна перед вами показує цей алгоритм. Коли у вас є гроші, значить, ви розвиваєтесь правильно. Чому? Пояснюю. Тому що медитувати, бути в якійсь релігії, уповати на якогось башка, чи там шукати якусь міфічну нірвану, яку дали для холопів, щоб вони не думали, що вони бідні і голодні, в них навіть не то, що коштів, грошей немає. От, це неправильно. Тому що медитувати ми, хто був в клінічній смерті або працює з п'ятибіччям, той знає, що на тому світі умовно безкінечне медитування, а в матеріальний світ ми приходимо для того, щоб працювати. Умовно, ми приходимо тут матеріалізувати, працювати з матерією. От. І коли ми правильно розвиваємося, ми щось створюємо. Для того, щоб стати творцем, навчитись бути творцем, саме матеріалізувати, відтестовувати якісь алгоритми, і саме в тілі людини ми можемо це робити. От. Тому сюди приходять істоти, в тому числі ми також істоти, які щось матеріалізуємо. І коли ми тільки через я правильно казати, тому що матерія, матеріалізація. От. І відповідно, коли ми щось правильно створюємо, нам на це простір дає кошти. Взагалі без проблем дає, щоб ми не хотіли, там ось, наприклад, дрімбу я захотів, і ці кошти прийшли до мене. Я в майстра, який Андрія Козаченка, ось замовив таку чудову річ. Відповідно, гроші я просто захотів, і гроші мені прийшли. Чому? Тому що цей інструмент мені допомагати буде лікувати людей і творити. Тобто, посилювати мою творчість. Тобто, все є творець. І я, і ви, і ця дрімба, і ця колода оракула крука мого, ось тестова, є творець. Тобто, все є творець. І потрібен розвиток, щоб були люди не руйнували, там знищували все на світі, як кацапи, там, чи оці що, життя і руйнація, і добро дім. Тобто, ну, жид, наприклад, означає слово. Воно літературне і означає руйнацію. От, то це йде, ну, їхня творчість мінусить, а потрібні те, що дає розвиток і це, що було нове. Ось, відповідно, коли ви розвиваєтесь правильно, у вас завжди будуть кошти на все, що вам потрібно. Вам будуть даватися ці кошти для того, щоб ви могли придбати якісь собі інструменти для свого розвитку. Купити там бормашинки, там токарний верстат, зварювальний апарат, голки, нитки, там гачки для в'язання, наприклад, жінкам. От. На це все гроші приходять без проблем. Особливо ознакою, наприклад, молодих душ або сильно прокачаних. Вони можуть або в дуже бідні сім'ї приходити, вибирати собі такі сім'ї, тому що хто не раб Божий, той сам собі обирає шлях. Ну, не є худобою тупорилою якоюсь, там, Яхве Бога, наприклад. Той сам собі обирає певні алгоритми. Той може прийти в бідну сім'ю і з нуля прокачатися собі до того, щоб стати фінансово повністю забезпеченим і бути багатим, тобто багато створювати. Бачите, навіть багатство – це є багато створювати. Дається воно творцям, той, хто може створювати. Ну, ядерну зброю, наприклад, це те. І, відповідно, ядерка – це також алгоритм творчості. Але потрібно прагнути все-таки. Я прихильник того, щоб до більш позитивне щось створювати, гармонійне. От. І другий варіант, коли може бути людина при грошах, це молода душа,
наприклад, хто був там собакою чи котом біля людей, народжується перший раз в тілі людини, то дають, наприклад, якусь багату сім'ю, щоб одразу були ресурси на все, тобто нульовий баланс. А далі там людину хрещують, віддають на жертвоприношення, чи людина там лізе в наркоту, чи ще якісь руйнації, це вже вибір, свобода вибору людини. Відповідно, вона може втратити все. Але втратить вона, забере відуючі, чи передадуть комусь гідному, той, хто створює і буде творити далі. От. Тому що якщо у вас немає грошей, значить ви щось в житті робите не так. Якщо у вас немає коштів, то ви конкретно чогось робите в житті не так. Ви йдете неправильним шляхом. Ви повинні задумати, що ви робите не так, і творити. Відповідно, тут навіть банальна логіка не те, що там магія потрібна, чи езотерика, окультизм. Тут банальна логіка. Для того, щоб щось створити, потрібно мати знання. Щоб потрібно мати знання, потрібно вчитися. От. Відповідно, якщо ви вчитеся постійно новому, якщо там виник інтернет, ви користуєтесь мережою інтернет, ви користуєтесь новими технологіями, новими знаннями, ви будете рости. Ви постійно щось робите нове. Тобто навіть пристосовуючись свою професію під нове, ви також створюєте нове. Йде постійний рух, йде оце яро. Ось бачите руна яро, яка крутиться. От, якщо ви нічого не робите, не вчитеся, не ростете, ну, то, відповідно, руху немає. Тобто ви, стоячи на місці, вас обганяють інші творці. От, ви не творите, вас обганяють. Відповідно, можна сказати просто по-народному, що якщо у вас немає грошей, ви гамняний спеціаліст. Тому що якщо людина вчиться, постійно йде за чимось новим, в неї завжди будуть кошти. Неважливо, чи ти медик, чи ти будь-хто, тому що будете мати розкіш, тому що крутитесь, обертаєтесь, навчаєтесь новому і притягуєте оце багатство. О, тому що у гарного спеціаліста неважливо, чи ти художник, чи ти штукатур, чи маляр, чи зварювальник, чи відьмак, чи відьма. Якщо ти хороший спеціаліст, гроші будуть. Якщо ти гімняний спеціаліст, то в тебе не буде ні клієнтів, ні грошей. Значить, ну, умовно, людина шмат лайна, можна так сказати. От. Ніхто, тобто, якщо нормальна людина, вона розвивається. Якщо вона сильно продумує якісь проекти, щось створює, то вона росте дуже гарно і інтенсивно вперед. От. Та й так. Ну, можливо, трішки грубо кажу, але кажу просто такими метафорами, щоб до вас доходило, тому що в мене канал, я відео записую рідко. Він в мене не для того, щоб хайпити там рубати бабло. Ну, тому що клепати кожен день відео, аби клепати, то це не мій метод. Я даю суть. Ось, подобається вона вам чи не подобається, тому що, ось, будь ласка, бачите, коваль кує золото. Кує, він працює, в нього все горить, іде праця, йде, розкручується його праця. І багато створивши, він отримує багато грошей. От. Але, відповідно, потрібно творити те, що потрібно людям. Іти в ногу з часом, навчатися новому і розвиватися. От. А якщо у вас немає грошей, тобто немає коштів, щоб купити ті інструменти, які потрібні вам для ще більшого розвитку вашої душі, наприклад, злітати кудись ви хочете в гори, от у вас ви прийшли, те втілення, і хочете піднятися в гори, а у вас немає на це коштів, ну, то це ви живете неправильно. Задумайтесь за цим. Ну, відповідно, змінюйтесь. Як мінімум, вивчіть потрібні спеціальності, або станьте найкращим в своїй спеціальності. Для цього потрібно хоча б на 20 хвилин більше навчатися в день, чим ваші конкуренти новому. Хоча б 15 хвилин. Цього буде достатньо. От, тоді ви будете не тільки там, ну, купляти от собі інструменти, ті, які ви хочете. Тоді вам простір буде давати подарунки. Ось мені Андрій сьогодні прислав дримбу і плюс подарунок прислав. От. Тому що ви живете правильно. Якщо ви нікому не потрібні, то вас простір знищить. Наприклад, ну, вас там Богу Яхве, наприклад, заріжуть на заклання на війні, наприклад. В такому плані. Ну, чи там, ну, це багато може бути різних можливостей. Може бути сплата кармічних боргів і таке інше. Але основна ознака того, що ви йдете неправильним шляхом, це відсутність коштів. Друга – це проблема з ногами, переломи, втрата кінцівок, перебиття кінцівок і аж до хребта можуть бути проблеми. На стику ніг і хребта. Це взагалі кардинально йдете не тим шляхом. От. Перепони на шляху – це там втрати пальців, проблеми з суглобами. От. Серйозні вказівки на те, що йдете не тим шляхом – це переломи кісток, втрата кінцівок, втрата частини кінцівок. Це все про те, що шлях невірний. От. Але оскільки вас не перебирають ще,
то вам вказують, що давайте, ну, шановний, змінюйтесь. Змінюйся, тому що тобі ще дано шанс. Тебе ще не забили, не зачистили з цього простору. От, умовно простір як творець дає тобі ще шанс щось зробити, щоб змінити. От. Слідкуйте за своїми ногами, за тим, чого ви сюди прийшли, навіщо ви сюди прийшли. І будьте найкращим спеціалістом в своїй сфері. Неважливо, чи ви швея, чи ви програміст, чи ви відуюча людина, чи ви музикант, чи ви ювелір, чи ви гончар. Будьте найкращим. Коли ви будете найкращим, значить ви творець, ви розвиваєтесь, ви ростете, ви йдете з ногу часом, ви створюєте нове і потрібне людям. Якщо у вас коштів немає, у вас бідність, це біда, це порча, ну, значить, це шлях в один кінець. На утилізацію, тому що порчені люди простору і творцю, та й нікому не потрібні. Тому що бідні люди – це є умовно сміття. А вони цьому самі винні. Тому що вирватися з бідності потрібно навчатись, потрібно вчитись новому і змінюватися. Знаю людей, які на пенсії поставали айтівцями, от, і там верстальщиками, наприклад. Ті, хто пишуть HTML, ось CSS, JavaScript використовують, тобто база – це навіть там не мови програмування, це верстка. І отримують пристойні кошти, будучи на пенсії і вивчившись за півроку. Ну так, там молодий може за 2-3 місяці вивчитись, їм там півроку потрібно, розумієте? Робіть щось, позбавляйтеся порч, виходьте з релігії, які вами забирають ваші ресурси, тобто ваше по праву, вони ще й забирають, відривають по тих контрактах, які ви понахрещувались, понапідписувались і відтікає цим родам богообраним, а з вас забирають просто, тому що лох взяв, підписав контракт, кредит взяв. Будьте вільними, працюйте, творіть, і все у вас буде чарівно. А багатство – це порча, позбавляйтеся її. Працюйте, навчайтесь. От. Ніякий Бозя вам грошей і коштів не дасть. Ви нафіг нікому не потрібні, крім себе самі. Розумієте? Уповати, молитись Бозям ніхто вам не дасть. Нечість ще може дати, але взамін за щось халяви не існує. Вони скажуть, там, заріж дитину до 3 років. От, розумієте? І якщо ви заріжете, вам підженуть гроші. Пропишуть ці алгоритми. От. Тимчасово. От. Але за плату. Не хочете різати дітей? Хочете чесно заробляти? Ну, навчайтесь. Будь-чому навчайтесь. Ставайте найкращими спеціалістами, працюйте. Тому що потрібно працювати. Ось, розумієте? Розкручуватись, щоб багато створити, щоб бути багатим. Халяви не існує. Та й так. Ось. Отак ви можете визначити, чи йдете правильним шляхом. Слава Україні, смерть ворогам.